бензопило. Тут в сумці послажено різне теж приладдя. Ну, це сумка під бензопилу, ну так, якщо воно по багажнику не тіліпалося. Угу. Рулетки, молотки. Можна подивитися за це, щоб не фото не попало. Билось, угу. Він, патрулюючи свою громаду, виявив дерево після бурі, угу. Упало, угу. І доволі таке велике. Угу. Він дістав з багажнику, в нього воно є, завів, почав працювати, поперерізав. Він з дороги, щоб автошлях був вільний. Ну, да, вільний, так. У нас автомобіль оснащений, ну, дійсно всім. Всім, чим необхідно. Кусачки, Ні, ну то, щоб лоскавці. І подзарядитися, це теж, да. Якщо, наприклад, я буду там десь їхати. У нас часто бували такі ситуації, що от їдеш, а людина, от там, особливо коли взимку, ну, угу. Зимній період, стоять в кюветах, вони не можуть доїхати. Да. І ну, так як в тебе в автомобіліста завжди є трос з собою в машині, да? Ну, нормально. Питайся витягнути, ну, опять же ж, качество траса, ти ж дуже дорогий не купиш, не дозволиш собі, тому що постійно він використовується, тряпчані, вони рвались постійно. Це металічний, хороший, ну, казали, що не можна трактора навіть витягнути. От, тут є база даних наша, тобто, ну, от, зараз я на службовому заданні, це спілкування з вами і захід в школі. От, і, тобто, я на планшеті набираю цю електронну постанову за зразком з термопринтера, влазить таке як чек. Виліз чек в двох копіях, одну собі, одну порушнику. І все. І він поїхав собі далі, а ви собі. Це займає, я ж говорю, якщо нормальний інтернет, це ну, до 5 хвилин. Сачки, ну, видали навіть плащі, тобто, коли несеш службу. Погані погодні умови, повністю комплект, штани, куртка, одягнув, зверху жилетку, так як вона там, ну, промокне вона в будь-якому випадку, але тебе буде видно. Тому що зачасту бувають погані погодні умови, і навіть якщо там туман, який потім переходить в дощ, то з тебе, так як форма чорна, ну, дуже слабо, в нічний час дуже слабо видно. Є футболки, іноді там попадаються, ну, це також, це не... В інтогі її можна купити, а десь часно люди роблять світоотражаючими надписями. От коли в тебе тут світиться поліція ззаді, то хоч чуть-чуть видно. Ілі стоїш ти біля автомобіля, ну ти ж можеш стояти не біля автомобіля, ти можеш відійти і тобто, може пройти якась нехороша ситуація. А так є жилетка, вона також світовідбивачами обладнана, все в ній є. Надписи, поліція, тобто ну, її дуже в нічний час дуже добре видно. І тобто, ти можеш спокійно нести службу і не боятися того, що тебе зіб'ють елементарно такі речі. Також є ручномовець, ну, СГУшка. Тут є і сирени, і мікрофон, і хорн, і різні види сирен. Тобто для різного супроводу, так як поліцейські, коли їде там, допустимо, колона, ну, там, ну, воєнник, наприклад, да? У них своя сирена, ми також можемо підлаштовуватись під їхню сирену, і щоб нас було чутно і видно, ми їдемо. Знову ж таки, радіостанція Vertex стандартна для поліцейських уже. Раніше були Motorola, зараз в основному такі ставлять. Повністю радіозв'язок підтримується, є свої позивні, у нас окремо є в райвідділку, ну, в відділенні поліції, тобто ми напряму можемо спілкуватися через радіоефір. Коли може бути мобільний зв'язок трішки ускладнений, то є надія, що рація допоможе спрацювати. Хочу, щоб тут холодочку. А їх предупреждали, так? Так, ну це ж в мене тут мама працює. Вони... Дві минутки. Побалати чи десь. Ми тут будемо чи десь? Можна в класі духу, можна тут. Зразу попросимо фотографуватися. Це буквально, ну, 10 хвилин. Побалати, так. Всім виходіть, вставайте, щоб знайти. Вставайте ближче, може. Буде статтю в газету, про вас зроблять статтю в газету, вас покажуть. Що хотілося вам сказати? Ми вже такий захід проводили в іншій школі. Це саме захід є поліція дружня до дитини. Хочеться націлити вас, як молоде підростаюче покоління, на те, що поліцейський це не якийсь там злий дядько, там який буде ругатися і що. Ні, поліцейський це той та людина, яка завжди прийде вам на допомогу в будь-якому питанні. Якщо у вас є якісь питання, які ви не можете там спросити, запитати у своїх батьків, або навіть вчителів, там у однокласників, різних буває таких.
Ви можете завжди звернутися до поліцейської. Мій один заклик до вас, щоб ви також із батьками там, в місто або ще десь на екскурсії ви їдете. Не дай Бог, ну всяке може трапитись, ви можете загубитися або просто відстати від своєї групи. Якщо ви бачите поліцейського, знаєте, він завжди вам прийде на допомогу. Також хотілося нагадати вам, вчителі знають більш детально, такий термін є у нас булінг. Це жорстоке поводження з іншими однокласниками. Ви, наші підростаючі покоління, я дуже сподіваюся, що у нас такого не буде, але якщо ви бачитимете такі от проблеми, такі нюанси, ви обов'язково повинні сказати вчителю, а вчитель вже потім буде говорити нам, ну, особисто, я думаю, мені. Тому що це досить погано, не потрібно. Всі ми різні, кожен чим-то відрізняється, але це та сама унікальність кожної людини. Кожен з нас унікальний. І саме ці риси придають нам ці унікальності. І з цього жартувати, би сміятися, ну це неправильно, це не реклама. Марі, так, не вганять ваші ключі, витягніть. Зараз закисують. Це мигалки, ось вони включені. Бачите, там огоньок такий бігає, це значить, що вони зараз працюють. Але красний, коли мигає красний, це значить, поліцейський десь дуже спішить. Їх використовує, він використовує їх не просто так. Це не задля розваги. Він використовує, значить, він десь спішить, або десь бандіта треба піймати, або ще щось. Він дуже спішить, тому він може їхати дуже швидко. Це радіостанція, от як там є стаціонарна велика така, бачите, це манюня. Вона служить для того, щоб в рамках, от, якщо ти недалеко від такої стаціонарної радіостанції, можна почути дежурного або там іншого працівника поліції. В нього може щось трапитися. Виклики, так. Ну, це виклики зачасту приходять. Вони одинакові. Вони працюють, коли і та працює. І сюди приходять виклики, то я чую, що мені кажуть. Вони на всі рації. Так, на всі, абсолютно на всі рації. Бачите, рятувальники на 19. Так. Ось після. Ні, витягувати не можна. 91 – це рятувальники. Ні, то не прийняли. Ось все, дивіться, який. Так. Вони дуже важні. Важні. Звісно. Бувають пролітають, бувають не пролітають. Одівай. Та не вдвох, по одному. Я без каміну. Давай, я буду держати. Я хочу ще опустити шлях. Давай ще дивитися. Зараз відійди, я Злату сфотографую. Дивись на мене. Акуратно, нікого не ударь. А це ж сирена, коли я заїжджав. Беріть. Треба заказувати більше, щоб привезли, так? Кому не говорили? Нікого нема. Опа! Весь микрофон, скажите. Що треба підтягувати, да, Марічка? Давай.
Дякуємо. Хорошо. Може, ще колись поїдемо в відділення поліції вам. Ні! Ліза, не боїться вже? Що поліцейський зробить, якщо у вас трапило щось? Допоможе, правильно, правильно. Це зустрічається, до вас ще прийду гості. Добро? Добро, все. Все, конечно, я буду обязательно. Понажимала все. Ну хоть с этого... До побачення!